Дмитро був постійним відвідувачем закладу швидкого харчування. Чоловік розповідав, коли їдальню закрили через карантин, дуже засмутився. Бо доводилося брати щось їстівне з собою або просто обходитися без обіду. Тому дуже зрадів поновленню роботи закладів харчування. Це місце для мене дуже удобне в плані покушати днем. Во время обеденное, да, когда неудобно бежать домой, а здесь это очень вкусно, приятный персонал, очень все пристойно, мне очень нравится. Не вистачало перекусів у кафе і Владиславу. Чоловік скаржиться, через закриті заклади доводилося їздити на обід додому. Тепер радіє, що може поласувати улюбленими стравами. Спасибо, що відкрили. І раніше треба було відкривати, і новини здавати. І тільки вони тут працювали. І це було удобно. Після чергового послаблення карантину МОЗ дозволив роботу кафе, ресторанів та закладів громадського харчування з допуском відвідувачів всередину. Обов'язкова вимога – дотримання дистанції у 1,5 метра та компанія не більше 4 людей за столиком, не враховуючи дітей до 14 років. У нас навіть більше, ніж 1,5 метри, але, в принципі, зараз більша частина людей сідає або всередині, або на вулиці. Тому, в принципі, якби контакту між людьми як такого немає. Крім соціальної дистанції між відвідувачами, дезінфекції приміщень та обов'язкового вологого прибирання, в закладах харчування з'явилася ще одна новація – одноразовий посуд. Одноразова посуда у нас також присутствує по желанню клієнта, тому що всі по-разному до цього відносяться. Во время карантину ми пользувалися исключительно одноразовою посудою на винос і по 2 чоловіка заходила в заведення. Вимоги до співробітників закладів – обов'язковий температурний скринінг перед роботою та наявність засобів індивідуального захисту. Діють правила і для клієнтів – дезінфекція рук на вході та виході з закладів громадського харчування та масковий режим за виключенням обіду. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».